Добрий день, шановні. Добрий день. Від імені міністра передаємо всі вітання з Днем науки. І хочу сказати, що дуже приємно, що і міністерство, і Офіс президента, і Кабінет міністрів приділяють щиру увагу до нашого колективу. Я не пам'ятаю, коли останній був 46 нагород, але це непогано, здається. І ще два заслужених, і два мене кажучі. Давайте тоді повертаємо. Дякую. Указом президента України номер 194/2011 довічно державну стипендію видатним діячам науки призначено Туніку Анатолія Азарєвича, професору кафедри аерокосмічних систем управління факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, доктору технічних наук, професору. Анатолій Азарєвич не зміг прибути на сьогоднішнє засідання, тому ми щиро вітаємо з цим заходом і передамо йому висновку указу президента. Указом президента України номер 195/2021 про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня науки, за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної науки, зміцнення науково-технічного потенціалу України, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм, почесне звання заслужених діяч науки і техніки України присвоєно Ігнатовичу Сергію Романовичу, завідувачу кафедри конструкції літальних апаратів аерокосмічного факультету, доктору технічних наук, професору. Яновському Феліксу Йосиповичу, професору кафедри електроніки, робототехніки і технологій моніторингу та інтернету речей, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, доктору технічних наук, професору. Доценту кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Сидоренко Вікторії Миколаївні, доценту кафедри безпеки інформаційних технологій факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Смірнову Юрію Івановичу, доценту кафедри підтримання льозної придатності повітряних суден аерокосмічного факультету. Диплом доктора наук вручається Блінову Олегу Анатолійовичу, доценту кафедри соціальних технологій факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України за наукові та освітні досягнення вручається Дротянко Любові Григорівні, завідувачу кафедри філософії, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України, відмінник освіти, вручається Вишнєвському Івану Івановичу, завідувачу кафедри фізичного виховання та спортивної підготовки, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Ластівці Івану Олексійовичу, завідувачу кафедри вищої математики, факультету транспорту, менеджменту і логістики. Радченко Ганні Анатоліївні, доценту кафедри маркетингу, факультету економіки та бізнес-адміністрування. Слободян Наталії Іванівні, начальнику планово-фінансового відділу Національного авіаційного університету.
Шкварницькій Тетяні Юріївні, доценту кафедри комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій Аерокосмічного факультету. Почесна грамота Міністерства освіти і науки України вручається Чумаку Олександру Олексійовичу, начальнику льотної академії Національного авіаційного університету, професору кафедри права та правового регулювання авіаційної діяльності. Грамота Міністерства освіти і науки України вручається Дружинину Володимиру Анатолійовичу, начальнику науково-дослідної частини. Череватюк Вікторії Богданівні, доценту кафедри теорії та історії держави і права юридичного факультету. Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Газдюку Роману Володимировичу, молодшому науковому співробітнику відділу науково-технічної інформації. Зосименко Оксані Іванівні, директору навчально-консультативного центру підвищення кваліфікації навчально-наукового інституту непереданої освіти. Квач Юлії Миколаївні, заступнику декана аерокосмічного факультету. Оксані Миколаївні, завідувачу кафедри менеджменту зовнішньоекономічної діяльності підприємств факультету транспорту, менеджменту і логістики. Кравчук Наталії Миколаївні, доценту кафедри економіки повітряного транспорту факультету економіки та бізнес-адміністрування. Кузовику В'ячеславу Даниловичу, завідувачу кафедри біокібернетики та аерокосмічної медицини, факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій. Макінько Наталії Олександрівні, професору кафедри комп'ютерних технологій та будівництва, факультету архітектури, будівництва та дизайну. Нестеренко Катерині Сергіївні, декану факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Попович Оксані Васильівні, заступнику декана факультету економіки та бізнес-адміністрування. Ржевській Ніні Федорівні, завідувачу кафедри міжнародних відносин, інформації та регіональних студій факультету міжнародних відносин. Хращевському Рівідасу Вілімовичу, першому проректору Національного авіаційного університету. Почесна грамота за особливі заслуги перед Національним авіаційним університетом вручається Акмалдіновій Олександрі Миколаївні, завідувачу кафедри іноземних мов, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Ветеран Національного авіаційного університету вручається Єфименку Володимиру Васильовичу, завідувачу сектору інформаційно-технічного забезпечення відділу безпекової діяльності. Йовенку Сергію Івановичу, доценту кафедри авіаційних двигунів аерокосмічного факультету.
Нагрудний знак за сумлінну працю Національного авіаційного університету вручається Богдан Світлані Юріївні, доценту кафедри механіки аерокосмічного факультету. Ржевській Ніні Федорівні, завідувачу кафедри міжнародних відносин, інформації та регіональних студій факультету міжнародних відносин. Шевченку Олегу Анатолійовичу, доценту кафедри механіки аерокосмічного факультету. Подяка Національного авіаційного університету вручається Авпатовій Олександрі Валентинівні, заступнику декана факультету лінгвістики та соціальної комунікації. Башті Олександру Васильовичу, доценту кафедри машинознавства, стандартизації та сертифікації аерокосмічного факультету. Корченко Анні Олександрівні, професору кафедри безпеки інформаційних технологій, факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Павлю Лесі Іванівні, доценту кафедри екології, факультету екологічної безпеки, інженерії та технології. Грамота Національного авіаційного університету за перемогу у конкурсі «Найкраща академічна група» у 2020-2021 навчальному році вручається студентському колективу академічної групи ЛГ-321Б факультету транспорту, менеджменту і логістики за зайняте перше місце. Студентському колективу академічної групи ОА-315Б факультету економіки та бізнес-адміністрування за зайняте друге місце. Також друге місце зайняла група ПР-303Б юридичного факультету. Є представник. Студентському колективу академічної групи ФЛ-304Б факультету лінгвістики та соціальних комунікацій за зайняте третє місце. Студентському колективу академічної групи ДЗ-101М факультету архітектури, будівництва та дизайну за зайняте третє місце. З нагоди 60-річчя Всесвітнього дня авіації та космонавтики нагороджуються призери фотоконкурсу «Дозірок». За зайняте перше місце Шевченко Софія Валентинівна, студентка групи АР-303Б факультету архітектури, будівництва та дизайну. Крім того, переможці отримують грошову премію від університету. За зайняте друге місце Скрипнікова Поліна Сергіївна, студентка групи МР-413Б факультету економіки та бізнес-адміністрування. За зайняте третє місце Матвієва Дар'я Анатоліївна, студентка групи ПР-103Б юридичного факультету. Так, запрошені можуть бути вільними, а ми продовжуємо нашу роботу.